Елеонор Портер Поліанна стислий Переказ Поліанна одинадцятирічна дівчинка, в якої померли батьки. На всьому світі у неї залишилася тільки тітка Полі. До речі, ім'я дівчинки складено з імен двох сестер тієї самої тітки і імені матері Ганни. Мама маленької героїні померла кілька років тому, а батько зовсім недавно. І тепер дівчинці доведеться жити у тітки, сухий, манірної дами, яка сприймає виховання племінниці як виконання боргу. Тітка Полі переживає, що дитина може зіпсувати оздоблення кімнат і поселяє дівчинку на горищі. Поліана приїжджає поїздом з собою у неї валіза, правда, напівпорожня. Основний багаж дівчинки книги, які дісталися в спадок від батька. Поліана знайомиться з тіткою, а потім піднімається в свою нову кімнату. Служниця Ненці допомагає дівчинці розібрати речі. Здивована тим, що дівчинці сподобалося своє горище. Весь будинок в цілому має розкішну обробку і затишний. А в приміщенні, де буде жити маленька сирота, звичайно, є все необхідне – ліжко, комод, шафа, стільці. Але немає ні картин, ні килимів, які так сподобались поліані внизу, ні навіть дзеркала. Дівчинка пояснює, що з таким видом з вікна не потрібні картини, а в дзеркалі вона бачила свої веснянки і розчаровувалася. І навіть те, що у неї так небагато речей, теж добре, адже для того, щоб розкласти їх по шафах, потрібно зовсім небагато часу. Час і виявляється, що Поліана завжди така радіє кожній дрібниці і навіть в неприємностях вміє знаходити щось хороше. Виявилося, що це така гра, її навчив грати батько. Одного разу Поліані на Різдво дісталися в подарунок милиці, і тато сказав, що це дуже добре, що вони їм не потрібні з тих пір. Вона так і грає, прагнучи знаходити привід для радощів навіть у самих сумних речах. Через кілька місяців трапляється нещастя. Переходячи дорогу, поляна потрапляє під машину. Доктора кажуть, що ходити вона ніколи не буде. Дівчинка більше не може грати в свою гру. І тут усі жителі містечка, які дізналися і полюбили маленьку сироту за її життєлюбність, починають приходити в будинок і розповідають, як вони самі змінилися завдяки її грі. Це підтримує дівчинку, навіть її тітка сильно змінилася, ставши куди м'якше характером. Тепер вона сильно переживає за свою племінницю і зовсім неспочуття обов'язку. Її бажання допомогти дівчинці таке велике, що вона навіть згодна помиритися з колишнім нареченим, за якого так і не вийшла заміж. Тепер він лікар, і тільки він може допомогти Поліані знову почати ходити. Кінець повісті радісний, як і його головна героїня. Тітка Полі виходить заміж за доктора, а її племінниця долає свою недугу. А ще дівчинка знайшла, чому порадіти навіть у цієї хвороби. Якщо б вона не потрапила в аварію, тітка не помирилася б зі своїм нареченим. Чудова повість американської письменниці Еліонор Портер і її головна героїня чать нас тому, що в житті не можна впадати у відчай, щоб не трапилося. тому що для радощів завжди є привід треба тільки його знайти.